Друзі, всім привіт! Ось і пройшов вже перший місяць весни, тож настав момент розповісти про все, що відбувалося в нашій церкві за цей час. Тож поїхали! У березні пройшов вечір хвали та поклоніння, підготований служителями молодіжного регіону. Подія зібрала понад 400 людей в центральному залі. Це був чудовий час, щоб прославити Бога, шукаючи спокою та єднання з ним. Також відбувся з'їзд молодіжного об'єднання. 20 лідерів з різних куточків країни зібралися на базі нашої церкви, щоб поспілкуватися, вчитися та відпочивати. Цікавою подією була й школа зцілення від трав. Понад 320 людей мали можливість навчитися служити людям, які переживають душевні травми. Кожен отримав для себе корисні поради та навички, а наприкінці всіх чекав безкоштовний обід. Прийшла для того, щоб розуміти, як я можу послужити іншим і, напевно, трошечки більше розібратись в тому, як я собі можу дати ради. Практичні підходи до різних ситуацій, що і як правильно робити. Не тільки я зрозумів, як можна допомогти іншим, а як допомогти собі. Вона необхідна, вона корисна і допоможе якби і нашим людям, які поряд з нами, якось покращити їх життя. Протягом березня в Центральній церкві відбулися евангелізації за участю різних помісних церков. Їх відвідали більше 150 нових людей. Там вони змогли почути Боже Слово та більше познайомитися одне з одним. Підліткове служіння також організувало евангелізацію, на якій понад 40 людей мали цікаве спілкування про Бога та віру. Наша церква у березні взяла участь у щорічній конференції GKPN, на якій 150 пасторів найбільших церков світу мали нові знайомства, спілкування та обмін досвідом. Ми мали можливість поділитися переживанням українців та розповісти про те, як віра допомагає людям у цей час. Останньою подією став виїзд дитячих служителів на базі Моцфавор. Понад 130 людей навчилися, як служити дітям з особливими потребами та ділилися досвідом розвитку дитячих клубів. Темою програми була філіжанка кави, де розглядали дитяче служіння через призму кави. Усі отримали натхнення та підтримку для служіння в простоті та єдності. У березні через водне хрещення, перехід і відновлення 57 людей приєдналися до членів нашої церкви. Тож вітаємо в родині! З приємних цікавинок у Спасіння Букс. У книжковій крамниці надрукували новий тираж книги єпископа Миколи Савчука «Вижити в штормі». А також на YouTube випустили безкоштовну аудіокнигу старшого єпископа Пилипа Савочки «Як вийти з фінансових проблем». Придбати їх можна у магазині Спасіння Букс або ж на сайті книгарні. Розповідаємо про гуманітарне та матеріальне служіння. На початку березня наші капелани поїхали на фронт, щоб підтримати воїнів необхідним. Друзі з Німеччини допомогли придбати швидку для евакуації цивільного населення. А служителі відвідали захисників на Куп'янському напрямку, помолилися за них та передали допомогу. Також відбулась евакуація в безпечне місце двох сімей з дітьми з-під Авдіївки. Люди з Костянтинівки отримали гуманітарну допомогу та продуктові набори. Ми відвідали медичний центр та передали підігрівач розчинів. Провели домашню групу для військовослужбовців і передали потрібні речі та смаколики. Наша команда капеланів продовжує надалі служити та знайомити військових з Богом. Ми турбуємось про чистоту нашої території, тому відремонтували тротуар по вулиці Київська, завершили обрізку всіх дерев у парку і на території храму. У жіночому туалеті оновили всі крани та поставили пеленальні столики. У МДЦ придбали мікрохвильову піч та два візки для використаного посуду. А у Моцфавор придбали електричний вимірювач рівня хлору в басейні для безпечного перебування в СПА. Та зробили запас диспалива для генератора. У березні 411 членів церкви та 22 переселенці отримали продуктові набори. Видано матеріальної допомоги на лікування та нужденним членам церкви в розмірі 163 тисяч гривень. На євангелізаційному служінні роздали 250 продуктових наборів.
96 членів церкви та 46 переселенців отримали речову допомогу, 30 – миючі засоби та засоби гігієни, і ще 10 – постіль, пледи та ковдри. 15 сімей з дітьми отримали памперси та дитяче харчування. 15 людей з обмеженими можливостями отримали памперси, пелюшки та засоби гігієни. Також молодь відвідала дитячий будинок в Умані та подарувала дітям подарунки. В реабілітаційний центр передали 250 кілограм борошна. В Бердичівську виправну колонію завезли 100 кілограмів крупи. А в лікарню СМТ «Степень» передали вітамінний комплекс для 500 жінок. Помісним церквам об'єднання передали 2 тонни речей. Пораненим військовим завезли 100 пар шкарпеток. В інститут травматології та шпиталь передали понад 80 тисяч одноразових медичних засобів для збору крові. Завдяки спонсорам відправили в прифронтові пункти 65 водогрійок та 690 буржуйок. Відвантажили 22 антидронових навіси та бензоколонку. Придбали та передали причіп лафет і трал на півпричіп для евакуації автівок. Для евакуації поранених передали 2 спеціальні наземні роботи. У хірургію Кривого Рогу передали прилад для пошуку уламків у поранених. А в інститут нейрохірургії передали 20 багатофункціональних ліжок, спеціальне обладнання в дитячу реанімацію і медичні та хірургічні матеріали. За березень Церква Спасіння роздала біля 8 тонн продуктів, одягу та засобів гігієни. Особливу подяку висловлюємо нашим спонсорам із Фінляндії та фондам Convoy of Hope, We Stand With Ukraine та Зерно Майбутнього. Ось так насичено та плідно пройшов наш березень. Дякуємо кожному за добрі справи, десятини та вірність Богу. Побачимо з вами вже в наступному місяці. Бажаємо миру та благословінь. До зустрічі!